час протягом новорічно-різдвяного циклу свят кожен хоче отримати більше емоцій, вражень, більше радості, дозволити собі трошки більше, ніж дозволяє в робочі дні. Тож подорожує до обласного центру, до столиці, в гості або на курорти. Хтось подорожує випадково, як от пан Євген із відомого фільму «Іронія долі». Готовим до зимового туризму треба бути завжди. Саме про це сьогоднішня наша програма. Думки, поради експертів разом з вами збиратиму я, ведуча програми Оксана Ложка, а також робоча група. Новорічний цикл свят передбачає найбільше вихідних днів, відпусток, канікул, порівняно з іншими святами протягом року. Кожен вірить у казку, мріє, подорожує на більш чи менш далекі відстані, щоб в потрібному місці чи з потрібними людьми святкувати прийдешній рік. Покидаючи домівку, важливо під контролем залишати декілька моментів. Перший з них – власне здоров'я. Дійсно, в святкові дні є певні особливості. Для медицини це пов'язано з тим, що така збільшується кількість цих хворих, особливо вони поступають до стаціонарних відділень або звертаються за медичною допомогою. І одним із самих таких головних ризиків – це те, що святкові дні люди зазвичай більше мігрують, бувають в таких незвичайних для себе умовах. При цьому вони досить часто вживають спиртні напої. І спиртними напоями самі такі неприємні бувають ситуації, тому що і загострюються хронічні захворювання, і збільшується травматизм. Всі неприємності з'являються, коли є така ситуація. Ще одним чинником, таким несприятливим, є те, що в цей час люди переходять на режим харчування, непривичний до себе. При цьому збільшується кількість їжі, вона нерегулярна і тому теж приводить до певних захворювань. Це один такий аспект. Має ще значення для людей, які в похилому віці або мають такі захворювання серцево-судинної патології. І там є ризик таких ускладнень, це як інсульт, інфаркт. Тому, коли збираються якусь дорогу там, чи в поїздку, такі, треба розуміти ці питання і проводити профілактичні засоби. Ті засоби, які, звичайно, рекомендуються таким людям. Це вживати ліки, які покращують кровообіг, профілактика серцевих нападів, обов'язково це треба проводити. Крім того, лікар радить враховувати свої сили, одяг обирати теплий, проте обов'язково зручний, не припиняти вживати профілактичні засоби, які вживали вдома. Мати з собою ліки від хронічних захворювань, притаманних вам, оскільки саме в поїздці є ризик їх загострення тощо. Другий момент – це вчасне та безпечне пересування. Чи відрізняється ситуація з транспортом у святкові дні від робочих? На залізничному вокзалі міста Черкаси повідомляють, що найбільш завантаженими на 100% в ці дні є напрямки Одеса, Івано-Франківськ, Ужгород, Львів. З 8 січня місць катастрофічно бракуватиме в напрямку до Москви, тому що всі, хто приїздив до рідних на свята, від'їжджатимуть назад. Вже з 15 січня прогнозують міграційне затишшя, тож вчасно виїхати буде реально у будь-якому напрямку. На автовокзалі повідомляють, аналогічно пасажиропотік у свята зростає. Пасажиропотік суттєво збільшується порівняно з звичайними будніми днями близько процентів 40-50. Тобто люди стараються поїхати в гості до своїх родичів, батьків, і просто відпочити там, де вони виїхали. Начальник автостанції повідомляє, що
купуючи квиток у касі автовокзалу, ви отримуєте страхування вашого життя. Це основна перевага державного транспорту над приватним, де вам ніхто нічого не відшкодує. Наостанок – практична порада для зручності користувачів автотранспортом. Для студентів або молоді, ті, що вміють користуватися інтернетом, бронювання міста через інтернет, а для людей більш старшого віку – при помощі телефону. Бронювання стоїть 4 гривні, це гарантовано, що ви будете їхати з містом в автобусі на той час, коли вам саме зручніше. Яка ж ситуація на дорогах у святкові дні, дізналася я для тих, хто подорожує на власному авто. Під час новорічних і різдвяних свят на території Черкаської області зареєстровано 13 дорожньо-транспортних пригод з потерпілими, в яких 3 особи загинуло та 16 отримали тілесні ушкодження. Основними причинами ДТП є наїзд на перешкоду, наїзд на пішохода та зіткнення. Під час новорічних та різдвяних свят весь особовий склад Державтоінспекції Черкаської області переведений на посилений варіант несення служби. Під час нагляду за дорожнім рухом співробітниками ДАІ виявлено 466 порушень правил дорожнього руху. З них 77 водіїв притягнуто до адміністративної відповідальності за керування в нетверезому стані. Тож, виїжджаючи взимку на дорогу, пам'ятайте про поради від Державтоінспекції. Не перевищувати швидкість, не порушувати правил обгону, не порушувати правил маневрування, дотримуватись правил дистанції. Також хотілося звернути увагу на те, що коли ви, водії, під'їжджаєте до пішохідних переходів, пригальмуйте і велику увагу звертайте на пішоходів. Дотримуйтесь правил дорожнього руху, будьте взаємовічливими, слідкуйте за технічним станом власного транспортного засобу, вчасно переобладнуйте гумою відповідно до сезону. І пам'ятайте, безпека на дорозі залежить від кожного із нас. Де ж саме актуально відпочивати зараз? Зимовий відпочинок має свої особливості. Пропозицію туристичної галузі вивчали в одному з агентств. Зимою, звісно ж, люди путешествують теж дуже багато, тому що у нас є такі чудесні праздники, як Новий год, Рождество, дітські зимні канікули, які достатньо тляться довго. Поэтому, конечно же, могу порадовать туристов, которые любят зимний вид отдыха, такими странами, как Австрия горнолыжная, Франция горнолыжная, естественно, Польша, Словакия, наши Карпаты, вот, и, конечно же, Финляндия. То есть Финляндия, как все мы знаем, это родина Санта-Клауса. Для маленьких деток, которые верят в Деда Мороза, родители могут подарить им эту сказку, привести деток в эту замечательную страну, естественно, показать, как живет Дед Мороз, Санта-Клаус, как он получает письма, как работают эльфы у него, как они пекут пирожные, печенье. То есть, ну, для ребенка действительно это удивление, это восторг, и это действительно он верит в эту сказку, как, ну, это просто вот глазами своими он смотрит на настоящего Санта-Клауса, на настоящую деревню, где он живет, на оленей. Для взрослых это катание на собачьих упряжках, на оленьих упряжках, можно вкусно покушать, национальное блюдо, форель, ну, всевозможные виды рыбы. И очень вкусное национальное блюдо является оленина в брусничном соусе. То есть, если вы приезжаете, приходите куда-то в ресторан, куда-то вот в двор такой национальный, вы обидите хозяина, если вы не закажете что-то именно национальное. Популярными становятся такие виды отдыха в таких странах, как Таиланд, как Бали, Индия, потому что там прекрасная погода, уменьшается влажность, она не такая высокая, как летом. Вот. И поэтому те, кто, допустим, не хотят кататься, а хотят понежиться на солнышке, они спокойно садятся в самолетик и летят в такие страны и встречают Новый год по-особенному, с солнцем, с
яхтами, с лежаками. Цены становятся несколько выше в зимний период, потому что у наших людей очень много праздников, как я уже сказала. И, естественно, туроператоры, хотельеры понимают, что люди могут улететь, они могут оставить все свои дела, они могут закрыть год, да, там поздавать отчеты и все в этом плане и поехать на каникулы, на отпуск. Поэтому цены чуть-чуть вырастают. Но опять же, это все кратковременное явление, потому что как только заканчиваются праздники, цены становятся ниже. И, скажем так, к концу января, в феврале уже спокойно человек, который запланировал себе отдых, но он немножечко хочет сэкономить, он может рассматривать предложение и ловить что-то интересное. Українські курорти не відстають від зарубіжних, тож відпочиваємо на батьківщині. Що стосується України, ми можемо предложити отдых в Карпатах, отдых на любой кошелек, на любой вкус, на любую продолжительность, потому что человек может сесть в поезд, который ходит каждый день, он может сесть в машинку, он может сесть на самолет и спокойно приехать в Карпаты. Опять же, Карпаты тоже достаточно развита инфраструктурой обладают. То есть кто хочет поэлитнее, это Буковель, все знают горнолыжный комплекс, то есть не буду много рассказывать, все достаточно знают, кто катается, в Украине это лучшее, что есть. Вот. Кто, допустим, хочет поправить свое здоровье, это можно посетить курорты с питьевой водой очень целебной, вот. Очень вкусная кухня, опять же, да, закарпатская, то есть вы можете понежиться в чанах, просто вот возле горной реки чаны, которые подогреваются на дровах, настоящий огонь, и вы балдеете, на вас падает снег, вы сидите в чанах, тут же горная речка, вы искупались, то есть я думаю, для здоровья это очень интересно. Якщо ви все ж вирішили відпочивати за кордоном, варто прорахувати поїздку до дрібниць. Практичні поради для поїздок в країни популярні взимку. Буквально пару советов нашим телезрителям дам. Если вы собираетесь ехать в страны Индии, Шри-Ланки, Бали, например, однозначно продумайте свою программу. Однозначно вам захочется посетить какие-то интересные места, познать религию этой страны, и по-любому вы пойдете посмотрите храм. В храм по вероисповеданию этих стран не пускают в обуви. Поэтому, если вы соберетесь туда пойти, захватите с собой пару носочков, которых вы потом выбросите, для того, чтобы оставить вашу обувь за пределами храма и спокойно себя чувствовать внутри. Будете ходить там босиком, потому что все перед Богом должны быть равны. Что касается, например, зимних стран. Если у кого, кто лыжник, профессиональный, непрофессиональный, возьмите с собой снарягу в путешествие, потому что это будет дешевле. Пусть это будет не так комфортно там, в самолете или в дороге, но это все мелочи, вот, потому что вы можете даже в Киеве взять на прокат лыжи, ботинки без проблем, потому что все страны горнолыжные, зарубежные, они продают лыжи, ботинки, подъемники, скипасы в евро, цены в евро, вы знаете, курс евро достаточно высокий. Цены достаточно разные, ну, чтобы так сориентировать, плюс-минус от 15 до 25 евро стоит скипас на 3-4 часа, ну и плюс снаряжение от 12 до 20 евро на человека, это лыжи-ботинки. Поэтому, чтобы сэкономить, вы можете взять все с собой и там спокойно кататься и не платить сумасшедшие деньги за то или иное снаряжение, что вам там понадобится. На тих, хто в святкові дні перебуватимуть у місті Черкаси, завжди чекають художній музей, драматичний театр, обласна філармонія, обласний краєзнавчий музей, будинки культури з насиченими програмами. Актуально сьогодні відвідати ще один заклад культури нашого міста.
8 січня виповнилося б 78 років митцеві слова уродженцю Полтавщини, який проте жив і працював і більшість творів написав у нас в Черкасах Василю Андрійовичу Симоненку. Поєднати приємне з корисним, насолодитися поезією та вшанувати пам'ять письменника можна в музейній кімнаті в середмісті Черкас. Доїхати сюди від нового автовокзалу можна маршрутним автобусом номер 28, від старого автовокзалу – автобусами номер 9, 28 та 30. Вийти слід на зупинці «Будинок торгівлі». Люди прекрасні, земля – мов казка, кращого сонця ніде нема. Загруз я по груди у землю в'язко, вона мене міцно трима. І хочеться бути дужим, і хочеться так любить, щоб навіть каміння байдуже захотіло ожити і жить. Воскресайте ж, камінні душі, оживляйте серця і чоло, щоб не сказали про вас грядущі, їх на землі не було. Саме в цій будівлі з липня 1957 року по березень 1960-го працював у редакції обласної газети «Черкаська правда», а нині це «Черкаський край», видатний наш земляк, письменник Василь Симоненко. І тут, зараз в кабінеті, в якому він працював, діє музей Василя Симоненка. А ви не знали? Ходімо! Василь Симоненко народився 8 січня 1935 року в селі Біївці Лубенського району Полтавської області. Помер 13 грудня 1963 року в місті Черкаси. Це український поет і журналіст, шістдесятник. Увійшов в історію української літератури як визначальна постать боротьби за державний і культурний суверенітет України другої половини ХХ століття. Що я можу сказати про себе? Ще так мало прожито і так мізерно мало зроблено. Хочеться бути людиною, хочеться робити гарне і добре, хочеться писати такі вірші, які б мали право називатися поезією. І якщо це мені вдається рідко, то це не тому, що я не хочу, а тому, що мало вмію і мало знаю. Найбільше люблю землю, людей, поезію. І село Біївці на Полтавщині, де мама подарувала мені життя. Ненавиджу смерть, найдужче боюся нещирих друзів. Більше мені сказати про себе нічого. Тематика творчості Василя Андрійовича Симоненка. Сатира на радянський лад, зображення тяжкого життя радянських людей, особливо селянства, викриття жорстокостей радянської деспотії, затаврування російського великодержавного шовінізму, любов до своєї батьківщини – України. Музей Василя Андрійовича Симоненка називається «Музейна кімната, робочий кабінет Василя Симоненка». Чому саме в цій кімнаті? Ну, знаєте ви самі, що приміщення старе, скоро йому буде 100 років. От, газета «Черкаська правда» – це центральний був друкований та є орган тоді Черкаської області, а зараз називається «Черкаський край». І от студенти, вже випускники Національного університету імені Шевченка, Василь Симоненко, Станіслав Буряченко от були направлені на практику у кінці четвертого курсу в Черкаси. Вони прийшли пішки з залізничного вокзалу в це приміщення. Зустрів їх головний редактор газети Євген Миколайович Гольцев. От, побесідував з ними, як вони вбачають свою журналістську діяльність далі, що входить у їхні обов'язки. Побачив, що особливо з Симоненком, коли вів бесіду, він з кожним окремо працював. От, побачив хлопчина розумний, серйозний, вдумливий, знає суть справи, привів його проходити практику в відділ листів. А відділ листів знаходився ось у цьому кабінеті. Тут стояло декілька столів, за одним із них почав працювати із дописувачами, з відвідувачами майбутній журналіст, поет Василь Андрійович Симоненко.
Тому, коли пройшло багато років, от уже світ і Україна взнали Симоненка знову ж таки як поета, класика, співця нашого українського народу, нашої мови, нашої країни. Вирішили за ініціативою його друзів, які в живих і до цих пір, колег, які з ним працювали, інтелігенції міста, створити музейну чи кімнату, чи музей Василя Андрійовича Симоненка, поета, журналіста. І коли вже ця пропозиція поступила, опрацювали багато таких варіантів, вирішили, що те місце, де він зробив перші свої журналістські кроки, якраз найбільше підходить для створення ось такої меморіальної кімнати. В музеї представлено експонати, що свідчать про дитинство Василя Симоненка, студентські роки, роботу в газетах «Черкаська правда» та «Молодь Черкащини». У кімнаті зібрано фотографії Ігоря Осадчого, колеги та друга Василя Симоненка. Ігор Осадчий працював фотографом в редакції, завжди перед виходом на об'єкт налаштовував фотоапарат і першими кількома кадрами фотографував Василя Андрійовича. Завдяки цьому маємо таку кількість якісних світлин. Крім того, зібрано багато оригінальних речей, що належали письменнику. Василь Андрійович почав працювати, та й працював, скільки був у Молоді Черкащини завідуючий відділом пропаганди. У нього був свій кабінет. Тому зараз у музеї знаходяться і речі, які звідти вже перейшли сюди в кабінет як експонати. Це шафа з книгами тих років, якими він користувався в своїй роботі, читав. От книги випуску 40-х, 50-х років, радіоприймач, яким він часто слухав новини, вішалка, на якій знаходяться речі одяг, які коли ще була живою його мама Ганна Федорівна, передала у краєзнавчий музей, тепер вони ось тут знаходяться в нашому музеї. Стіл теж із кабінету, вірніше, із редакції «Молоді Черкащини», але це стіл головного редактора. А стіл, за яким працював Василь Андрійович, знаходиться у обласному краєзнавчому музеї. Там є експозиція, присвячена поету Василю Андрійовичу Симоненку, і там знаходиться цей стіл. А на столі речі ті, які користувався, якими поет, журналіст, лампа настільна, телефонний апарат з його кабінету, чорнильний прибор такий, ручка, якою він ось любив писати, коли працював. Далі листи, які йому приходили, які він писав, адресував комусь, конверти, газети тих років. Копії тут віршів і таких дружніх шаржів на його друзів-поетів. Друкарська машинка, якою він користувався, коли треба було. Далі стілець, це на якому сидів, працював. А це такий маленький пам'ятничок мініатюрі, це подарував київський скульптор Ігор Зарічний. От коли був конкурс на кращу фігуру таку поета до відкриття пам'ятника, зайняла на конкурсі третє місце ця фігурка ось така. Всі ці речі, вони особливі речі. Це не просто ось вішалка чи стілець. Це те, що пам'ятає поета. Коли б воно мало мову, коли б воно могло сказати, розповіли б, мабуть, ці речі багато про цю людину. Але ми і так знаємо, що це був, перш за все, незвичайний патріот. Любив Україну понад усе. Тому що, коли читаєш його поезію, дивуєшся, настільки високий дух. Настільки сила така в цих поезіях, що пробиває, мабуть, кам'яну душу може пробити його поезія. Тому що коли він звертається своєю поезією до людини, то вже, мабуть, ніхто не може бути спокійним. Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде. Завтра по цій землі інші ходитимуть люди. Інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві, злі. Сьогодні усе для тебе. Озера, гаї, степи. І жити спішити треба, кохати спішити треба. Глядиш, не проспи, бо ти на землі людина. І хочеш цього чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.
Це ніколи не залишить байдужим, тому що кожна людина – індивідуальність, повинен про це пам'ятати і творити тільки добро, яке присуще людині. Я. Він дивився на мене тупо, очицями повними блекоти. Дарма ти себе уявляєш пупом на світі безліч таких, як ти. Він гримів одержимо й люто, і кривилося гнівом лице рябе. Він ладен був мене розіпнути за те, що я поважаю себе. Не стала навколішки гордість моя, ліниво тяглася отара хвилин. На світі безліч таких, як я, але я і Бог один. Бо в кожного я є своє ім'я, на всіх не нагримаєш грізно. Ми – це не безліч стандартних я, а безліч всесвітів різних. Ми – це народу одвічне лоно, ми – океанна вселюдська сім'я. І тільки тих поважають мільйони, хто поважає мільйони я. Багато письменників Черкащини та гостей нашої області відвідують цю кімнату, аби тут, серед збірок Василя Андрійовича Симоненка, його рукописів, його листувань, почерпнути той творчий дух, набратися натхнення. Тож, якщо творчість Василя Симоненка припала і вам до душі, обов'язково слід тут побувати. 1962 року Василь Симоненко разом з колегами-журналістами виявили місця поховання розстріляних НКВД на Лук'янівському та Васильківському цвинтарях в Биківні, про що й було зроблено заяву до міської ради. Після цього його було декілька разів жорстоко побито, унаслідок чого помер від швидкоплинної хвороби нирок у віці 28 років. Дослідники творчості Василя Симоненка завжди замислюються, скільки б чудових творів написав поет, проживши довше. Тож будьте активними, подорожуйте більше і відкривайте для себе нові і нові куточки рідного краю.